Вітаю, дорогі друзі. Півонія Іто Барзела. Забарвлення квітки лимонно-жовте з червоними плямами в центрі при розкритті пелюсток. Квіти напівмахрові, лимонно-жовті. На початку цвітіння насичено-жовті або лимонно-жовті. До кінця цвітіння трохи вигорають на сонці і стають світло-жовтими. Крім того, на нижній внутрішній частині пелюсток може бути присутній невеликий червоний відтінок. Діаметр квітки до 17 сантиметрів. Висота піона 95 сантиметрів. Аромат легкий, приємний. Місце посадки – сонце або напівтінь. Півонія Іто Барзела. Півонія Іто Барзела. Чудова квіточка, да, друзі? Цьому піону 3 роки. А знімаю цей ролик у сусід. Заліз до них у квітник, дивлюсь, краса. І я бистренько до цього піончика прибіг. І знімаю на відео, щоб показати вам, дорогі друзі, цей дивовижний піон Іто Барзела. Іто Барзела. Дуже красивий, да? Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Кривола, Печеніги. А не можу я зняти другу сторону піончика. Тому що, щоб не витоптати у сусідки клумбочку, іначе я получу по шапці. А от дивіться, оце я можу. Оце я ще один можу. Бачиш? Красавець, да? Пігончик красавець. Іто Барзела. Ну все, дорогі друзі, пока-пока. Пігончик Іто Барзела.